Епічна прем'єра всеукраїнського масштабу. В городі суета, а в деревні маєта. Готовы? Отчет времени пошел. Сміливці з усіх куточків України ризикнуть пройти випробування. Нравится блюдо? І оволодіти. Суші, звісно, погано, але тільки так нічого. Великим. Як вона називається? Знанням. Де арена знаходиться? Столиці. Не знаєте, що таке фуагра? А подскажіть, будь ласка, де тут метро? Язик до Києва доведе. Так, все. Бігу. Грандіозна подорож починається. Посмотрим. Щодуху НЛО ТВ заряджає.